він сказав твердо, що я йду в 24-ту бригаду. От є ще варіант іти у 80-ту бригаду, але треба на 15 хвилин довше чекати. Ці слова Юрій Руф сказав своєму товаришу 24 лютого, в день, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Сидіти осторонь, коли в країні війна, Руф не зміг. Того самого дня взяв документи та поїхав до військової частини. Він рвався в бій. Він рвався в бій і, можливо, рвався надто. Можливо, не беріг себе, як би мав берегти. Він похвалився, що в нього є кулемет. Йому видали кулемет, так як він майже двохметрового зросту. Він великий, кріпкий, сильний. Він є кулеметником. У перший бій Руф вступив 3 березня. Про це він сам написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Юрію було 42 роки. Він був поетом, письменником та громадським діячем. Його поезія була пропагандою патріотизму та бойового духу. У 2015-му випустив збірку «На зламі епох», яку присвятив воїнам російсько-української війни. Лежать у землі невідомі солдати, а їм колискові співають вітри, дощі поливають траву на могилах. Колись на цім місці гриміли бої. Про Юру можна сказати одне, що бути воїном значить жити вічно. І Юра став, долав і при першій можливості поїхав обороняти Попасну. З перших днів Попасна стала комом в горлі російської армії, і вони намагалися її взяти під контроль, але дякуючи героїзму наших хлопців, наших воїнів, Попасна до цих пір під українським контролем і тримається. У тяжких боях за Попасну героїчно брав участь і Руф. Його війна закінчилася 1 квітня. Він загинув у бою від множинних осколкових поранень. Прощатися з поетом-воїном у Львові прийшли сотні людей. Рідні, побратими, друзі та волонтери проводжають Руфа на колінах. Згадують сьогодні загиблого і побратими на позиціях. Пам'ятаю нашу останню зустріч. Юра був усміхнений, веселий. Це, мабуть, і про нього ця пісня січових тельців, що йдуть до бою, ще й сміються. Найкращою пам'яттю про Юру буде продовження його боротьби і злучення до цієї боротьби ще більшої кількості людей. Ми переможемо. Слава Україні! Покоїться воїн у Львові на полі почесних поховань героїв. У Руфа залишилася дружина та 2 дітей. Марта Шикулевен, Радіон, Львів, 5 канал.